тріщини на стінах та порожні коридори. Так зараз виглядає 22-га школа Дніпра. Будівлі майже 40 років. Причина аварійного стану – пошкодження фундаменту будівлі. Школа розташована на схилі Рибальської балки. Інженери кажуть, проблема типова для цієї місцевості. Дане учебне заведення розположено на склоні Рибальської балки, яка підвержена повзнимим процесам. Тем более здесь вот рядом стоял дом, который мы демонтировали 3 года назад, который, ну, собственно говоря, был аварийным. У школі навчається 1040 дітей. Усіх уже розподілили по іншим двом навчальним закладам. Початкова школа зараз перебуває на території 13-ї школи. З 5 по 11 клас діти навчаються у 2-й гімназії на вулиці Кавірина. Вчителі всі на своїх робочих місцях, діти всі на своїх навчальних місцях, всі працюють і всі навчаються. Школа не зупинилася, вона працює, але працює на іншій території. Після численних звернень від батьків навчання у будівлі школи припинили. Навчальний заклад зачинили посеред навчального року. Чому школу в явному аварійному стані взагалі відкрили для дітей у вересні 2020 року? Міські чиновники пояснюють наступним чином. Тому що, я наголосив, вже появився технічний звіт. Технічний звіт, який був оброблений і розглянутий. І на підстави цього технічного звіту, ось він є. Да? І ми почали діяти відповідно до наших повноважень, відповідно до цього технічного звіту. Тепер будівлю 22-ї школи планують реконструювати. Почнуть з геологічних і геодезичних досліджень. Скільки спасіння будівлі на вулиці Нахімова, 57, буде коштувати місту, іще не рахували. Будемо проводити доповнительні обслідування. Інженерне зіскання, тобто геологію, геодезію. Будемо проводити розчет склону Рибальської балки. І тоді вже будемо определятися і по срокам будівництва, і по стоїмості будівництва. Тобто це не буде ні місяць, ні два, зразу говорю. Тобто спочатку проєктно-зіскательські роботи, техніко-економічне обоснування, і вже тоді будемо дивитися, що робити з цим зданням. Стас Коновалов, Марія Соколова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.